Search and destroy. Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. Сьогодні продовжуємо дивитись світову серію 2025 року. Нещодавно було зіграно матч Юейден Фейсі. Цікаво буде подивитись на цих гравців, тому що вони є прямими конкурентами такому дуже відомому вже українському гравцю, як The Game. Той, хто сьогодні пройде у наступний раунд, має зробити перед собою мету пройти ще The Game. Буде цікаво подивитись, чи зможуть це зробити обидва гравці. Побачимо ми в наступному раунді Юейдена або Фейсі. Юейден — це також український гравець. Серед української спільноти він більш відомий як бомж. Чи буде грати як бомж сьогодні, або, можливо, сьогодні покаже майстер-клас. Ми побачимо, і він нам покаже, як треба все ж таки було нам грати, і як треба перемагати. Фейсі — це дуже такий доволі вже старий гравець. Як він налаштувався на цю гру, не знаю. Знаю, що він постійно грає на світових серіях, грає непогано. Дуже так талановитий гравець. Але побачимо, як сьогодні карта ляже у гравців. Зможе Юейден перемогти Фейсі, або Фейсі переможе все ж таки Юейден. Давайте дивитись. Реплеї вже на каналі. І стартуємо з перегляду першої гри. Карта Blue Hole. Так, секундочку. Зараз я вам додам рахуночок. Так. Так, треба прапор ще знайти, де там Нідерланди. Де вони там? А, знайшов.
Ну що ж, давайте дивитися. UADen нас розпочинав за. Хто в нас тут? Хто такий UADen? Ну, американець. Лазерний, якщо я не помиляюсь. Напроти нього, значить, Фейсі грає за суперзбройного американця. Фейсі зверху. UADen знизу. Ну що ж, стартує гра в нас у UADen з двох казарм. Побігли свої нафтові вежі вже рейнджери. Таким самим займається зараз Фейсі. Буде захоплювати собі нафту. Вже вивчив захоплення. Один що інший гравець. Поки що бойових дій на карті не відбувалось. Немає ще сутичок. Поки що займають лише будиночки. Так, ну перший бульдозер, ну тут навряд чи втратить UADen його зараз. Є вже перший хаммер на правому фланзі. Поїхав Фейсі зустрічати. Дуже глибоко, до речі, заїхав хаммер тут. У правому флангу. Зліва бульдозер все ж таки доїхав, але там Фейсі вже захопив свою нафту. Ну, до речі, так, непогано зараз UADen по карті розійшовся. Як бачимо, казарми на лівому фланзі є. У Фейсі немає таких казарм. Зараз дуже багато піхоти бігає. Бульдозер все ж таки знайшли. UADen зараз його втрачає. Так, є ще один на своїй території. Одразу ж додає ще один військовий завод, щоб було багато хамерів. У Фейсі лише один. До речі, не продавав командний центр. Гравець з Нідерландів. Ten Hammer дуже швидко піймали на лазерлок і не пропустили далі. Дуже велика кількість піхоти бігає по всій карті, реально, від UADen. Як бачимо, він зараз грає як піхотний генерал, хоча в нього є два військових заводи. Скоріше за всього, зараз буде багато, дуже багато хамерів. Можливо, навіть не всі будуть з піхоти. Та це ж плашка просто з рахунком, ви що, який там колір. На це можете не звертати уваги. Чесно. Ну, давайте зробимо чат. Трішечки. Вчора просто грали матч. Так, ну давай зробимо його так, трішечки меншим. Так. Так, чат на ваших екранах, все нормально, можете писати. Я, правда, не всі повідомлення читаю, якось я їх пропускаю. Більше сконцентрований на грі. Ну, поки що Фейсі нафти дуже багато віддав. Зверху тут ніхто не зачепився. Ох, як вони синхронно зараз відбудували свої стратегічні центри. Камерів багато, тут 6 штук. А у Фейсі база не захищена взагалі. Зараз дуже легко UADen його виб'є. Якось Фейсі так неочікувано зараз, напевно, для себе побачив ці хамери. Таку велику кількість від UADen. Думаю, що це за прикол такий, а ні, UADen просто серйозно заїхав, зараз трощить йому базу. Таке враження, що Фейсі розгублений, якщо чесно. Не може нічого вдіяти, дуже багато хамерів тут втрачає. Зараз чинуки туди-сюди ганяє Фейсі. Не можу зрозуміти, що з ними робити. Десь в куточок їх загнав. І Фейсі, здається, просто не очікував, реально не очікував такого. Зараз Фейсі і перший бал UADen все ж таки забирає. Так, давайте дивитись наступну гру. Поки що Фейсі виглядає розгублено. Можливо,
Він ніколи не чув про Юейдена, і фактор недооцінки може грати зараз з ним. Проблему. Тож тепер Юейден гратиме за суперзбройного американського генерала. А проти нього грає Фейсі за лазерного. Ну що ж, перша гра Фейсі щось якось дуже слабенько виглядав. Юейдену віддав всю карту. Пропустив дуже стрімку атаку, яка для нього просто виявилась фатальною. Чатику, привіт. Юейден, удачі. Привіт і тобі, Станіслав. Привіт. Ну що ж, дві казарми від Фейсі, ну, буде дроп. Судячи з того, як Чинук тут себе поводить. Зараз побачимо, чи вдалий це дроп, чи ні. Якось об'їхав бульдозер, зараз дуже багато часу втрачає Фейсі. Юейден також не продавав свій командний центр, грає поки що лише від захоплення казарми. Більше нічого немає в нього на базі. Так. Є дроп. Ой, який невдалий зараз дроп від Фейсі. Юейден просто роздавив їх ракетників. Дропає бульдозер. Бульдозер також можна зараз піймати. Є один ракетник. Тупою до нього стоїть бульдозер. Можна його ловити. Поки що невдалі дії у Фейсі. Командний центр також не продавав. Зараз обидва гравці грають лише піхотою. Немає важкої техніки. Казарму відбудував на лівому фланзі Фейсі. Там, до речі, казарма від Юейдена також є. Зараз дуже легко розбирається з цим бульдозером. Вежа падає, руйнує нафту. На правому фланзі повністю ситуація контрольована для Юейдена. Зліва треба ще розібратися з цією казармою. В принципі, ситуація буде виглядати майже так само, як і в минулій грі. Юейден забирає собі під контроль десь відсотків 70 карти з ресурсами і з всім, що там, звісно ж, є на цій території. Як бачимо, зараз дроп від Фейсі на Чинуки. Чинуки зараз Юейден відводить. Є вже військовий завод. Дуже багато піхоти бігає від Юейдена. Камер під'їхав, зрозумів, що діла не буде. Ледь звідти прибрався, якщо чесно. Юейден настільки знахабнів, що навіть дві нафти забирає, ті, що були під контролем у Фейсі. Зараз якось дуже несерйозно виглядає Фейсі, якщо чесно, на нього це не схоже. Проблемно для нього йде гра. Юейден грає, ну, я так думаю, на всі 150%, щоб доказати собі та товаришам, що він гравець номер 1 в цьому матчі. Ну і поки що воно так і виглядає, якщо чесно. Дуже серйозно, я так розумію, підійшов до цього матчу. Тому що в Фейсі просто немає вільного простору. Куди? Куди йому рухатись? Всюди Юейден перекрив. Як бачимо, камер максимум, що може, це заїхати на цей пагорб. Більше нічого. Ну, Аврори не знаю, чи буде зараз використовувати Юейден. Скоріш за всього, що не буде, тому що аеродрому немає. Зараз мені не подобається, як виглядає Фейсі. Щось він якось розгублено, що в першому матчі виглядав, що в другому. Таке враження, що він не розуміє, що робити. А Юейден дуже швидко грає, до речі. Дуже швидко. Навіть, я б сказав, що трішечки з запасом. Тому що Фейсі реально не встигає. Він навіть не може просто оборону тут тримати, якщо чесно. Дуже тяжко йому це здається зробити. Ось, перший хаммер, ну можливо він щось там наробить.
А можливо і ні. Як бачимо, відразу ж його ловлять на лазерлок і наздоганяє його ракета. Стратегічний центр є. У фейсі стратегічного центру поки що немає. Є два хаммери, заїхали під ресурсний центр, по чинукам зараз відпрацьовують. Фейсі взагалі не звертає на них увагу. Вибувають 1-2 чинуки. Зараз третій, четвертий впадуть. Ну, гра несерйозна. Крізь за цього фактор недооцінки був. В цьому епізоді, як і в минулій грі. Зараз бачимо, що дуже глибоко UA-1 так заїхав і дуже серйозні проблеми робить для Фейсі. Фейсі намагається зараз якось знищити ці два хаммера. А тут ще й на лазерлоках втрачає два своїх. UA-1 хоч і втратив, але дуже багато халепи тут наробив, якщо чесно. Ні, там не Єгипет, там трішечки фільтр стоїть зараз. Вам не сильно там. Це синій, але він відображається більш як чорний. Це корекція рахунку. О, бачиш? О. Трішечки колір підкрутив, і він відображається як чорний. Але від цього гра Фейсі не змінилася, якщо чесно. Зараз в нього проблеми дуже і дуже серйозні. Ну, ось, можливо, ця атака щось зможе зараз зробити Фейсі, якось вибити UA-1 з рівноваги. UA-1 прибирає свої чинуки. Ну і пішла погоня хамерами від UA-1. Фейсі побоюється туди їхати. Хамерів тут немало. Чесно, але тут зустрічає дуже багато піхоти. І UA-1 просто в'їжджає зараз в натовп хамерів у Фейсі. Фейсі вимушено їх відводить аж туди. Куточок на правий фланг. А ось і Альфа Аврора. Відпрацьовує відразу ж по стратегічному центру. Хамерів також багато. Ну я не знаю, як Фейсі тут взагалі думає. Що він взагалі собі тут думає, ну тому що, ну. UA-1 відпускати теж не треба. Хто знає, які там генерали будуть наступними. Хто там буде випадати по ходу зустрічі. Кожен втрачений бал потім потрібно буде підігравати. Знов через центр Фейсі намагається проїхати. Є там хамери у UA-1. Будуть зустрічати, звісно ж. Вибивають. І казарми, ну багато зараз втрачає. Дуже багато зараз втрачає Фейсі. Він дуже серйозно відпустив свого опонента. Дуже серйозно. Дуже прикро, що таке трапилось. Вищення. Ну все. Мені здається, тут не вивезе Фейсі. Як би він зараз не старався, але Альфа Аврора, дивіться, скільки тут хамерів. Тут просто дуже величезна кількість їх. Таке вибити, ну, просто нереально. Плюс ще й тут відпрацьовують Емі Патріоти. І Фейсі все. Фейсі згоден на те, що він віддає другий бал зараз UA-1. А UA-1, думаю, що цим і задоволений. В принципі, може потішити свою гордість. Ну і наступна карта буде Вендета.
розпочинає на ній Юайден та токсинового генерала під фіолетовим кольором на нижній частині. Зверху у нас фейсі, танковий китаєць, жовтий колір. Ну, цікаво, якщо зараз буде грамотно грати фейсі, то є всі шанси вибити глашника. Шукати треба більш короткіші маршрути для того, щоб можна було туди заїхати повільними китайськими танковими юнітами. І головне зараз не пропустити панелів десь на лівому фланзі. І вихід відразу на ресурси, на основну базу. Або десь тут праворуч. Ну, побачимо зараз, як Юайден буде використовувати глашного генерала. Як бачимо, на правому фланзі вже є один працівничок. Ховається в хатиночці. В центрі також є тунель. До речі, невдала вантажівка. Військовий завод через центр відправляє вперед один танк Дракон Фейсі. Зараз, якщо знов не встигне, то буде проблема взагалі. Тут будиночок знов сів працівничок в центрі. Тобто цю вантажівку можна вже сміливо повертати назад, тому що вона вже не ефективна. Тунель на правому фланзі не добудували. Його спалили. Тут технічка вже є у Юайдена. І займає будиночок. Ох, і підрив танка дракона. І ракетник один залишився, але там є Гатлін. В принципі, можна відбиватись. Чесно, не проблема. Два підривники є, скоріш за всього, буде ловити зараз юніти Фейсі Юайден. Але якось тунелів зараз на карті не вистачає. Карта широка, є де приховатись від танкіста, але, як бачимо, дуже зараз притиснувся Юайден на своїй половині. Не пропускає його Фейсі вперед. Ну. Є два військових заводи. Щось дуже мало техніки зараз у Фейсі. Так, підривник є. Але він невдало був кинутий з технічки. А чому Фейсі передумав заїхати? Тут, в принципі, можна було заїжджати. Чому не заїхав? Зрозуміло. Технічка поїхала підривати. А тут є вже міни на будиночках. У Фейсі. І зараз Юайден їх не бачить, звісно ж. І може підірватися. Так. Так. Не проходить підрив вантажівок. Об'їхав, подивився, де там що є. Танк Скорпіон тут потрапляє в пастку. І, звісно ж, втрачений Юайденом. Є працівничок, все ж таки на правому фланзі. Біжить він по самісінькому краю. І, до речі, його Фейсі пропускає. Є там тунель. Ну, Фейсі якось не атакує взагалі. Зараз Юайден якось слабко виглядає. Ну, можна було зараз проатакувати. Щось якось юнітів тут не вистачає взагалі. Юайден просто зараз від оборони грає. На правому фланзі тунель майже добудували. Поїхав туди аванпост, але він не там шукає цей тунель. Тут незрозуміло, намагається зараз Фейсі виконати, що збирає більшу групу, боїться туди заїхати. Я думаю, що даремно. Група вже хороша, можна, в принципі, йти вперед. Є танки-дракони. Їдь та спалюй. Більше, що тут немає чим особливо там захищатись. Головне зараз підрив не пропустити на свою техніку. Фейсі. Так, в принципі, нормально було б. Ну, якось він боїться. Поки він боїться, як бачимо, на правому фланзі тунель вже відбудовано. Є зайнятий бункер. Працівник досі живий. Що робить Фейсі? Чому він не атакує? Група реально серйозна. Ну, один Гатлін, в принципі, відволік, нормально.
працівничка знищити. Ну і давай, атакуй, ні? Не хочеш? І зараз дивіться, що робиться. Юейден просто відволікає увагу, вибуває нафту. Поїхав все ж таки Фейсі вперед. Дочекався він бойових автобусів, коли міг просто заїхати і трощити базу. Ну, поки що нормально, але бойовий автобус тут знаходиться на обороні своєї території. Знов Фейсі щось побоюється. Зараз Юейден буде збирати бойові автобуси. Ну, в нього варіантів небагато, якщо чесно. І бойовими автобусами можна і атакувати, можна і оборону тримати проти повільного танкіста. І як бачимо, зараз контрвипад пропустив все ж таки на правому фланзі ще один тунель. Втрачає бульдозер зараз. І Фейсі просто повертає всі свої юніти в цій грі назад на свою базу для оборони. Щось дивне тут коїться. Якось він і на оборону не відправив, хотів сюди відправити, туди не відправив. Дуже багато часу втрачає. Зараз бойові автобуси просто розбираються з базою. Так можна і програти, якщо чесно. Так реально можна програти. І Юейден, звісно ж, користується цим моментом. Ну як це ж не скористатись? Ну тут просто, дивіться. Опа! Майстри бою просто як мішені. Розстрілюються з бойових автобусів. В принципі, нормально. Ну і дуже багато рангу зараз Юейден заробив, вже 4-й ранг є. Якось Фейсі дуже несерйозно виглядає, якщо чесно. Вже 3-й тунель на правому фланзі, ну там скоро цілу базу відбудує Юейден і що? Оборону Фейсі вирішив будувати, бункери, закриватись. Можливо, треба просто було піти вперед і знищити ці тунелі, ні? Не хотів? Ще одну нафтову вежу зараз втрачає. У Фейсі переходить грати в 4 ресурсні центри. 4 ресурсні центри та 2 нафтові вежі в нього було під контролем. Зараз просто тотальна домінація повинна бути по грошам у Фейсі. У Фейсі якось цієї домінації немає. Юейден грає просто з 2 ресурсними центрами. Він навіть 3-й ресурсний центр не переходив. Йому цього не дав зробити Фейсі, але Фейсі не може втілити в життя всю свою перевагу, якщо чесно, це дуже так якось слабенько виглядає. Додає зараз аеродром, де зараз авіація, скоріш за всього, Хелікси. Ну, працівник тут, зовсім знахабнів. Зараз буде прикольно, якщо і тунель тут десь будує. Прям під боком. Ну, Юейден, звісно ж, всі ресурси, які в нього є, намагається якомога правильніше використати. Де був розсинхрон? Зрозумів. Так, то був розсинхрон, вони переграють по новій. Зараз, якщо Фейсі не змінить стиль гри, а він його щось не зовсім та й міняє. Якщо зараз це так і залишиться, то Юейден просто збере дуже велику кількість бойових автобусів, танків, скорпіонів, і буде просто ловити всі атаки, поки в китайцях гроші не закінчаться. Це можливий сценарій. Китаєць просто стоїть якось пасивно, намагається якось кататись по карті, щось несерйозне вигадує. Як бачимо, один тунель знищив, інший не може, тут ще й втрати якісь в нього є. Тим часом просто Юейден знаходить, де в нього один з ресурсних центрів, знищує. Як він зараз втратив Мігаю. Це просто катастрофа зараз. Треба
Китайцю замовляти нові міги, ну це просто для нього катастрофа, ну коштують як дракони там. Реально дорогі юніти. Втрачати їх реально не бажано. Ну треба було тунелі тут просто повибивати. Не треба їх залишати було. Вони ж реально там, як мінімум, можуть відволікати увагу на себе. Просто треба знищити було їх. І дивіться, лише зараз третій ресурсний центр від UADN, просто граючи тотальною домінацією по ресурсам, Фейсі не може нічого зробити зараз. UADN, та й він і не намагався, якщо чесно, щось зробити. Дуже пасивненько грає. Є аборейт на швидкість стрільби з майстрів бою. Ну, UADN дуже бідно виглядає, якщо чесно. Дякую за підтримку. Дякую за підтримочку. На монобаночку. Міги в повітрі. Як, до речі, Хелікси. Хеліксами, якщо зараз правильно зіграти, ну, можна проблеми наробити тут, якщо чесно. А і ось дивіться, ну знов ці тунелі, вони знов грають відволікаючу роль. Просто відволікає зараз дуже сильно увагу UADN. Сподіваюсь, на цей раз Фейсі не зупиниться і продовжить атакувати. Зараз Хелікси вибивають тунелі, є бойові автобуси. Ой-ой-ой, куди Хелікс? Ну нахіра туди? І всю свою групу зараз Фейсі просто відводить. Ну а тим часом, звісно ж, UADN продовжує тут гратись. Вже підвищення є у Фейсі, але якось слабенько він виглядає, якщо чесно. Ну не рівень це. UADN дуже сильно його переграє. А навіщо по тунелям? Вирішив сюди, на центр піти. А з базою своєю що робити будеш? Ну, 2 танки Скорпіони можуть і наробити біди, якщо чесно. Ще додає, бойові автобуси поїхали. Зараз у Фейсі проблеми. Вже бойові автобуси це серйозно. 2 бойових автобуси можуть тебе із гри вибити. Дуже багато БМів, але не вистачає зараз гатлінів, не вистачає ІЦМок. Якось дуже бідно виглядає Фейсі, хоча в нього є ресурси. Ну а ось де всі ІЦМки. Вони просто загальмували один бойовий автобус, але з нього можна атакувати, казарму можна вибити ресурсний центр. І повертаються БМи назад. Знов якось невпевнена гра у нас від Фейсі. Полетіла токсинова бомба. Ну реально не впевнена. От. Токсинова бомба в нікуди, якщо чесно. А UADN? Тут нікого немає. Знов ці 2 тунеля на правому фланзі роблять проблему для Фейсі. Добре, що хоча б міги є. Можна по бойовим автобусам трішечки попрацювати, але дуже багато зараз втрачає майстрів бою токсинові повстанці. До речі, легко розправляються з важкою технікою Китаю. Ну що ж, тут з кожною секундою UADN стає більш впевненішим в собі. Якось він також не сильно серйозно розпочинав цю гру. Дав дуже багато територій для Фейсі. Фейсі це, звісно ж, не використав в своїх цілях. Це проблема для самого Фейсі, в першу чергу. Тому що реально, я думаю, що UADN розпочинав невпевнено цю гру.
Він не встиг ні тонелі добудувати, йому Фейсі не здав цього зробити, але далі щось пішло не так. І зараз UA має всі шанси отримати свою третю перемогу. Якщо далі так буде продовжувати Фейсі грати. Як бачимо, він десь по всій карті їздить, щось шукає, когось шукає. Досі не зміг вибити ці тонелі на правому фланзі, які йому дуже багато неприємнощів наробили і не один раз. Але вони досі в грі. Знов через центр Фейсі веде свою групу, на цей раз вже з ІЦМ-ками. Є там Хелікс, але Хелікс якось поїхав незрозуміло. Тут працівничок стоїть. А що це за гра від Фейсі? Просто зараз те, що в нього було, він просто все тупо віддав. Просто тупо все віддав. Бойові автобуси в грі залишились, навіть не перевернулись. Втрати колосальні серед танкових юнітів. Кошти на карті, в принципі, закінчуються. Вторинної економіки у Фейсі немає. І зараз просто тупо UA перетерпів всі атаки. Зараз грошей не буде у Фейсі взагалі. Ну, тут коробки трішки залишились, але це вже таке собі. Небагато їх. $900. На них особливо нічого і не купиш. Ну це, можливо, одна з останніх атак Фейсі. Далі його просто UA переїде бойовими автобусами і не залишить йому шансів на перемогу в цьому матчі. Ну, нарешті згадав про тонелі на правому фланзі, але дуже і дуже пізно. Вони вже наробили тут біди. Полетів ще один гарматний постріл, ну це вже по працівникам, чи знов десь по тонелям. Просто групою майстрів бою можна було і так вибити. Так. Ну, пішла атака, але дуже багато бойових автобусів. Дуже багато бойових автобусів. Просто час грав зараз на користь UA. Він весь цей час сидів в обороні, збирав собі бойові автобуси, більш вдалі контратаки проводив, ніж сам Фейсі. Ну і зараз проблеми дуже серйозні. Ну є юніти, вже просто повстанцями пішов грати UA. Коробки закінчились. Коробки закінчились, вторинної економіки у китайця танкового немає. У UA також коробок вже немає, але в нього є вторинна економіка, плюс ще один ресурсний центр. Порають тут дуже велика кількість працівників, їх, звісно ж, тут занадто багато. Ну, Хеліксами хоче зараз здивувати UA, ну я думаю, навряд чи це вдасться. Ще одну атаку робить Фейсі, на цей раз це вже остання буде. Просто потім не залишиться коштів. Вона зараз не спрацює. Хелікси є в повітрі. Бойові автобуси зараз будуть обороняти свою територію. Інакше воно бути і не може. Полетіла токсинова бомба. Бум. І все. Фейсі здається. Рахунок дає 3-0. Ну так, якось Фейсі дуже дивно грає, якщо на мене. Він грає краще. Я знаю, що він грає краще, я його в матчі бачив. І не один раз. Але, як бачимо, він сьогодні не в формі.
Ну що ж, наступна карта. Це Вендета. І Юайден тепер грає за китайського танкового генерала. Фейсі буде грати під жовтим кольором за токсинового. Фейсі треба зібратись. Ну, реально, ну що це за фігня? Він погано зіграв першу гру, погано зіграв другу гру. В третій грі взагалі не розумів, що робити за своєю економічною перевагою. Хоча міг танковим генералом китайця просто переїхати. Ой, китайця, Галашника просто переїхати. Чому він цього не зробив? Не знаю, мені це просто невідомо. Чому саме так зіграв, а не ніяк інакше. Ну, зараз навіть будівлі однаково будує Юейден. Але розпочинає не з 2, а з 3 ресурсних центрів. Ну, вантажівка тут, звісно ж, ганяється за працівником на правому фланзі. На лівому фланзі, до речі, будує Фейсі все ж таки свій тунель. Дуже, до речі, неприємний там тунель. Наздогнав. Дуже неприємний тунель. Тут можна і непогані атаки робити з нього. І добудовує. Ніхто його не зупинив. Гатлінг дуже глибоко зараз має всі шанси проїхати на базу до Фейсі. Зупиняти його будуть лише ракетники. У ракетники розбираються. Каркасу міняє. Крапики. Ну і вантажівка приїхала і не доїхала до працівничків, поїхала на інший ресурсник. Тут Фейсі не дає цього зробити. Ну, до речі, ми вчора з вами, чи коли, позавчора бачили, як Абука грав проти Хербі. І там також він дуже якось Хербі погано виглядав в перших іграх. 3-0 там Абуці програв. Але потім зібрався там і 5-0, і 5-3 переграв то. Оця з Казахстану. Можливо, зараз нас таке ж саме чекає. Є атака з лівого флангу. Дуже неприємно зараз для Юайдена. Тут лише гатлінги обороняють. Два підривники не добігли до ресурсника. Там міни були. Ну, знов якось невпевнена гра від Фейсі. Два гатлінги відігнали непогану групу. Висаджуються два ракетника. Вибивають бульдозер. Але вже є в повітрі Хелікс. Ну, якщо чесно, Юайден полюбляє грати Хеліксами за китайців. Він майже в кожному матчі, як я дивився, дуже багато його матчів, він за китайців майже в 90% випадків робить більше 3-4 Хеліксів за гру. Коли йому дають грати, він робить навіть більше. Такий стиль гри в нього, тому що якщо йому випадає китаєць будь-який, хто б там не був, який китаєць не був, в нього Хелікси це пріоритет. Хелікси must have. І грає він, до речі, Хеліксами дуже і дуже непогано. Якщо чесно, він їх контролює дуже на високому рівні. В нього втрати серед Хеліксів дуже маленькі, тому зараз Фейсі треба грати обережніше, Хелікси треба ловити. Юайден просто так їх не віддасть. Танк-дракон на правому фланзі. Є там декілька ракетників, але танк-дракон, в принципі, з ними впоратись може. Цей тунель на лівому фланзі досі не закритий у Фейсі. Фейсі не треба було додавати ще один. Ще один тунель на лівому фланзі, щоб важче було там пробиватись. Є атака від голландця через центр. Танки, дракони зустрічають, розпалюють вогнище. І квади від'їжджають, танки скорпіони там залишаються. Дякую, хлопці, за підтримку. Танк дракон, до речі, досі тут гуляє.
Так. Чи буде рух вперед? Дуже багато танків драконів випускає. Тут UA-Den зараз. Крапка. Дякую за підтримку, хлопці. За крапку. Ну що ж, ось і Хелікси вже. В грі. Ну, поки що Фейсі дивиться в бік центру, а там дуже багато танків драконів. І, як бачимо, розпалюють вони вогнище, дуже велике. На лівому фланзі Гатлін. Так, а де... о. Ось вони, Хелікси. Ну, не віддає їх просто так. Якщо Фейсі в минулій грі погано зіграв Хеліксами, він просто їх віддав на вибиття, то тут, як бачимо, UA-Den контролює їх дуже і дуже добре, вони досі в грі. Так, вони отримують пошкодження, але грають. Зараз їх підремонтує UA-Den і знов будуть вони лупити по базі Фейсі. Дуже багато драконів. Просто дуже багато драконів. Зараз Фейсі побоїться проти них виїжджати. Танки Скорпіони намагаються якось їх вибити. Але драконів... Скорпіонів на всіх драконів не вистачить. Якщо чесно. Знов два гатлінга на лівому фланзі не дають зачепити з територію Фейсі. Ну тут же Фейсів краще виглядає, якщо чесно. Але Глашник, в принципі, повинен був вже переходити в палац. Палацу досі немає. Бойові автобуси тут потрібні. І багато бойових автобусів. Фелікса зараз на лівому фланзі. А тут же є оборона у вигляді гнізда з стінгерами, але дуже легко зараз три Хелікси розбираються. Втрачається ще тунель, а тут вже і нічим не прикрита база. І доведеться зараз Фейсі з більш далеких тунелів для себе. Поки будуть їхати квади, тут це, звісно ж, знищують Хелікси і UA-Den. І, в принципі, безкарними повертаються назад на базу. В принципі, нормально, чому би і ні. Ну, тут більш красиво грає Хеліксами UA-Den, скажу я вам так, ніж в попередній грі грав Фейсі. Вже й підвищення є. Кидує міни під тунель. Ну і, до речі, втрат поки що не було серед Хеліксів під UA-Den. Теж таки контролює. Гарматний постріл, ну це по працівничкам. Фейсі бив по тунелям, не знаю, чому він бив по тунелям, треба було бити по працівникам. А ні, теж по тунелям б'є. Ну і знов Хелікси, тут просто великих втрат зазнає зараз Фейсі. Ну і знов Хелікси просто відлітають, квади не встигають їх збивати. UA-Den їх не віддає. Новий палац зараз намагається Фейсі відбудувати. Дуже пізно він згадав про палац. Перший йому не дали збудувати. Ще 2 хвилини пройшло. Він лише зараз його добудовує. Ну, а тут, звісно ж, дуже сильно не вистачає бойових автобусів. Я не знаю навіть, що зараз підказати Фейсі. В нього проблеми. Пади повільні, не встигають за швидкими Хеліксами. Та й танків драконів також багато.
працівничок на лівому фланзі побіг, але там вже немає кого шукати. Це зрозуміло. І працівничок на правому фланзі. Ох, скільки тут танків драконів. 7 штук. 8 танків драконів зараз на правий фланг поїхало. І я думаю, ну, правий фланг все. Фейсі про нього може забути. Плюс ще й Хелікси долучаються до цієї атаки. Тут більше тунелів і немає. Фейсі проблема. Тільки зараз з'являється перший бойовий автобус в цій грі. Ну і зараз знов контроль ситуації в руках у Юейдена. А тут, до речі, на правому фланзі взагалі нічого немає. Ніякої оборони. Лише один палац. І дивіться, яку велику кількість танків драконів тут приводить зараз Юейден. В повітрі їх всіх захищає Фелікси. Бойовий автобус лише один. Перевертається у полум'ї. І знов Хелікси тепер вже на лівий фланг розтягує оборону Фейсі. І я думаю, що все. Це фінішна пряма зараз для Фейсі. Віддає 4-й бал. Тут майже без варіантів для продовження цієї гри. Десь до середини вони грали плюс-мінус на рівних, але у Фейсі знов пішло щось не так. Він забув про те, що йому палац потрібен на десь після 5-ї хвилини. Навіть до 5-ї хвилини йому краще було б мати цей палац, а він його збудував аж на 10-й. Перша спроба була на 7-й хвилині, а добудував він аж під кінець гри. А Хеліксів тим часом вже 4. Тепер групу збирає на лівому фланзі Юейден. Так, цікавий тунель тут. Між базами у Юейдена. Можливо, зараз піде Фейсі у найвідчайдушну свою атаку в цій грі. І буде цікаво, чи чекає на неї зараз Юейден. Тому що якщо юнітів буде достатньо, то в принципі можна відрізати Юейдена. Так, добудував він все ж таки цей тунель і пішла атака квадами. Де бойові автобуси? З цього тунелю повинні були виїхати бойові автобуси зараз. Але, як бачимо, їх немає. Один Хелікс застигли зненацька і збивають його. Втрачає зараз свій центр пропаганди Юейден. Але Фейсі зараз частково повертає свою групу назад в тунель. Інша група йде далі. Ну не вистачило тут реально бойових автобусів. А тут просто ад на території Фейсі. З усіх боків його оточили танки-дракони і... Ну, якщо зараз цей тунель себе не виправдовує, то все. А він себе не виправдовує. Хелікси його знищують. Ще один цікавий тунель. Цікаво, чи бачить його Юейден. Ох. Ну, реально не вистачило бойового автобусу. Ну і полетіло бомбардування, але летить воно саме на... А куди воно? Летить на палац. Зараз буде штурмувати останній штурм від Юейдена, і судячи з того, що ми бачимо по цій грі, штурм буде вдалий і Фейсі не витримає його. Танки-дракони тут просто зараз знущаються з Фейсі.
Ну погодьтесь зі мною, що бойових автобусів реально не вистачало зараз в фейсі. Просто нестримно зараз армію веде вперед. Фейсі. Фейсі це 4-0. І він горить. До речі, якщо 4-0 гра йде до 5 перемог, то UA1 стає за один крок до своєї перемоги першої. До свого другого раунда. Йому зараз треба ще хоча б одну гру забирати, і він, в принципі, вже в наступному раунді. Ну що ж, давайте наступну карту будемо дивитись. Рахунок на табло 4-0. Не на користь Фейсі. Він сьогодні дуже погано виглядає, якщо чесно. У нас протистояння на карті Tiny Tactics. На правій частині грає UA1 та танкового китайського генерала. Знов у нас танкіст. Під фіолетовим кольором. І блакитний в нас в Фейсі. Потний китайський генерал. Ну що ж, ну тут по дефолту у танкового генерала дуже мало шансів робити протипіхотного, але тут можливо все. Карта не така вже і велика. Відстань між гравцями мінімальна. Якщо так. Два військових завода і казарма. Зараз від Фейсі. У UA1 3 ресурсних центри, військовий завод, казарма. Так, ще буде нафту собі захоплювати. Протипіхотного китайця від оборони. Можливо, тут краще було б більш агресивно грати. Все ж таки зараз не на користь танкового випадає ця гра. Танкового, ну, я не знаю, треба ще примудритись перемогти піхотного. Я думаю, на такому рівні майже нереально. Що ж, від Фейсі є вже два аванпости, поїхали на центр, тут танк дракон гуляє. Побоюються вперед його відправляти UA1. Побудував собі захисний бункер. Побудував собі також аеродром. Ну, міги це як варіант для того, щоб розбивати аванпости і залишати піхоту голою. Без техніки. Всім привіт! Хто лише зараз долучився до трансляції, я вас бачу. Я вас чую. Чат мені подає звукові сигнали, що ви тут. І ви пишете. Ой. Як зараз аванпости проїжджають. Дякую за донатик. Так. Два аеродроми вже, але мігів лише двоє. Це мало, якщо чесно. Один міг так може знищити. Один міг знищує. Аванпост. Що правильно влучить, то вибиває. Хай грає ХЗВ. Дякую за підтримочку. Ну що ж, я думаю, так, тут з самого початку було зрозуміло, що танковому генералу буде
вкрай важко, як ми бачимо, саме так і відбувається. Аванпости просто зараз дуже глибоко забігають, навіть якщо їх вскриває з одного пострілу міг, то піхоти багато залишається і, в принципі, без варіантів. Ну, перший бал для Фейсі. Ну, Фейсі треба зараз просто рвати за танкового, інакше в нього варіантів тупо немає. Йому треба зараз перемагати піхотного, але чи переможе він, я вам не гарантую, тому що це дуже важко зробити. Як бачите, майже нереально. Ну що ж, розпочинає тепер UA-Den за піхотного зліва. Справа у нас танковий Фейсі. Для Фейсі це гра життя. Якщо він зараз перемагає, він робить рахунок 4-2 і гра продовжується. Гра продовжується і, можливо, наступна гра буде більш для нього кращою, і він зможе ще один бал додатковий підіграти, можливо, навіть 2, а можливо, навіть і переведе в раунд мірорів, і в мірорах рахунком 5-4 перемогти і пройти далі. Дива трапляються, я не думаю, що Зараз при рахунку 4-1 UA-Den може просто розслабити булочки і отримати повну торбинку огірочок. Тому зараз все можливо. Ну що ж, дуже цікаво розпочинає Фейсі. 2 військових заводи тупо в центрі. І пішов вперед. Танками-драконами, а тут, до речі, вже UA-Den підбудовує свій бункер. До речі, там в бункері лише один ракетник. Але бункер, як бачимо, дуже міцний. Не може його танк-дракон просто так спалити. А там, до речі, до 100 гривень грає Комарман знищує віруси. До 100 гривень. Від 100 до 500 грає от така, як ви чули, і від 500 і вище там ще одна є. Від 1 гривні до 100 гривень там буде Хаммерман знищує вір. Можете спробувати. А ось від 500 і далі там ще одна є. Зачне автомат. Ну що ж, дуже багато танків драконів, як бачимо, і зараз у UA-Den якісь неприємності. Йому спалюють ще ресурсний центр. Він лишається лише з одним. А це погано, якщо чесно. Це погано зараз. Ресурсів не вистачає, є Чорнолотос, є нафта, зараз буде захоплювати. Але головне зараз UA-Den не пропускати. Танків драконів, як бачимо, просто велика кількість. Зараз іде Фейсі повністю в раш атаки. Ну, можливо, да. Непоганий танк дракон зараз від UA-Den. По верхньому флангу йде. З півночі загроза. І поїхав Фейсі його зупиняти своїм аванпостом. Вже не такий він агресивний в центрі. Все ж таки сили не безкінечні. Тут, до речі, Фейсі пропускає. Пропускає цей танк дракон і втрачає і ресурсний центр. Хоча. І все ж таки, я думаю, догорить.
на південному фланзі, тут, в принципі, вибили дві нафтові вежі, танки дракони, але просування далі немає. А Юайден відновив собі ресурсний центр, плюс ще один додав, і того в нього вже 3. Чорна Лотос зможе забігти чи не зможе? Тут дуже багато аванпостів, її бачать. І всі бачать. Ще один непоганий аванпост від Юайдена. Фейсі його бачить. Але чому не зупиняв його, невідомо. Зараз по тилам знов пройдеться Юайден. І заїде військовим заводом просто в тил. Непогано. Фейсі просто зараз зосереджений на атаці з центру. Не факт, що вона знов виявиться вдалою. Тут є аванпости, є ЄЦМки, які будуть усіма силами намагатись все це ліквідувати. Плюс ще додатково там відбудовує бункер собі Юайден. По тилам Юайден також непогано працює, немає кому там зупинити цей аванпост. Він просто там господар у тилу у Фейсі. Так, цікавий тут Гатлін заїхав від Фейсі, але його зараз дуже швидко зупиняють, розказують, хто тут господар на цій території. Є ще один прохід з півдня. Їде туди БТР. Ну, не знаю, БТР таке собі. Піхоти багато, толку мало. Мініганерів зараз не вистачає в аванпості. Так було б легше і краще відбиватись. Ну так, аванпост розкрили. І вибивають звідти всіх ракетників. І є танк Дракон вже з військового заводу. Ой, а тут продовжує Юайден просто кататись по тилам. Зараз добувається аванпост, але піхота далі гуляє і треба зараз відволікати свій БТР. Просто повертати його. Якось дуже агресивна гра пішла від Фейсі на початку. І зараз Юайден знаходиться. Такі місця. Найслабкішим місцем виявились фланги, які Фейсі, звісно ж, не контролював. Звідти приїхав, з півночі приїхав танк Дракон, з півдня приїхав аванпост, і зараз Фейсі. Дякую за підтримку. Ну, Фейсі, до речі, досі в грі відбудовує знов собі базу. Та хай же воно заграє. Яка Чорна Лотос тут просто гуляє в тилу у Фейсі. Фейсі просто вже, мені здається, поплив. 4-й ранг є у Юайдена, є командний центр і полетіли підвищення. Полетіли підвищення по військовому заводу і... ну все. Це фінішна пряма, дуже пізно згадав про аеродром. Я думаю, що він вже тут недоцільний, недоречний, без варіантів. Було ще використано бомбардування, але це вже зайве. Крізь до всього, Юайден його запульнув разом із гарматним пострілом. Ой, аеродром перехоплює Чорна Лотос. По ній відпрацьовує, звісно ж, міг, але це, в принципі, варіант. Є 3-й ранг у Фейсі, можливо, треба було 3-м рангом погратись. Підвищення, там, командний центр, діла дрова. Тут же і з півночі ще 2 аванпости їдуть від Юайдена. І, в принципі, захищати базу у Фейсі вже немає чим.
Ну, я думаю, все. Тут оборони немає, просто у Фейсі немає чим захищатися. Він хотів другу перемогу, дуже сильно хотів, але йому Юейден не дав її просто так отримати. Та і, якщо чесно, якщо такі матчі випадають, то вони зазвичай на користь піхотного генерала, і як ми бачимо, в принципі, так і трапилось. Фейсі ще в грі, але це ненадовго. В нього вже сили не ті. Юейден вже з підвищеннями, скоро там з'явиться ще й 5-й ранг. Давайте ще кілька ігор, бо ще не допив. Ну там є реплеї, якщо чесно. Я не знаю, наскільки вони там по часу, за часом ідуть. Ну, можемо подивитись. Там вчора Підокс проводив трансляцію Радар Айджу. Я так думаю, що можемо і його подивитись. Там теж цікавий бій. Можемо зараз подивитись ще щось. Якщо чесно, ви хочете. Ще один матч можемо подивитись. Ну, тут вже підвищені літають, я думаю, що в Фейсі тут, ну, варіантів для продовження цієї битви, ну, просто мало. Командний центр будує, але на розвитку подій, в принципі, багато. Ну і здається, Фейсі, де рахунок 5-1. Юейден. Що я вам можу сказати? Мій прогноз на цей матч був десь 5-1, 5-2, ну можливо 5-3 на користь Фейсі. Ну я реально так розраховував, що так буде, тому що Фейсі це вже так гравець з досвідом. Юейден такого досвіду немає. Дякую за підтримку. Ну, до речі, не виправдовується моя ставка. Юейден проходить у наступний раунд. Там його в наступному раунді чекає The Game. Там буде дуже цікавий бій. Я буду намагатися його, звісно ж, в прямій трансляції отримати. Тому що там грають два українських гравця. Там буде Юейдену дуже важко. Боже, як Донателло довго присилає підтвердження списання. Ну, не знаю. Тому, ну, Юейден, до речі, доказав, що він не бомж, в першому раунді не відлетів. Тому будемо чекати. Можливо, в другому раунді відлетить. Там покаже, що він бомж. А можливо, і в третьому раунді, можливо, там The Game відлетить. Тому не знаю, як там буде складатись ситуація. А можливо, докаже, що взагалі не бомж і в фіналі переграє Екскало, там, чи Тімстепа, чи Рака, чи Маракара. Там варіантів, кого обігрувати маса. Дуже велика кількість. Тому подивимось, яка там ситуація буде у Юейдена далі складатись. Ну, Фейсі погано зіграв, якщо чесно. На мій погляд, якось дуже несерйозно. Він міг би краще відіграти. Але, можливо, недооцінка. Я думаю, можливо, недооцінка. Він бачить перед собою якийсь там Юейден. Що, де, коли. І на перший раунд вийшов такий. Ніякий Фейсі. Програв майже в суху. Тому проблема, я думаю, з мотивацією була у Фейсі. Але. Так, ну що, ану напишіть плюс в чаті. Будуть 10 плюсів в чаті з приводу наступної гри. Хочете ви подивитися, чи не хочете. В принципі, подивимось ще якусь гру, окрім цієї. Тільки не з одного аккаунту 10 плюсів, а з інших. Так, ну бачу From UA 1. Па. Ну ще 10 плюсиків в чаті. Так. 3, 4 бачу. А ще 5.
А ще. І 7, 8. 8 бачу. Ще 2. 9. Все, немає більше 10-го. Так. А, є 10-й. Ну добре, давайте зараз подивлюсь, що там з рахунком. Кого можна ще подивитись. Ого. Все. Зрозумів. Давайте подивимось, що. Які тут є рахунки, щоб вам прям цікавий був. Бач, так. Є варіант подивитись Радар Еджу. Цікавий вам? Вірус Лідер. Теж плюс-мінус цікавий матч. Дякую за підтримку. Так, The Game Micro бачили, Хербі Абока подивились. Так. Що тут у нас з лівою частиною карт? Так. Memphis Killer. Так, ну як варіант, Радар Еджу. Продовження стріму. Дякую за підтримку, хлопці. Накидалися. Так. Давайте зараз оберемо ще одну гру. Радар Еджу, я думаю, це найцікавіший бій в даний момент. Зараз ми його подивимось, як він там був, що там відбувалося. Так. На реплей. Так, ну що ж, скачав реплей. Зараз будемо дивитися. Так. Далеко не розбігаємось. Так. Знайшов. Зараз, секунду. Так. Ну що ж, хлопчики та дівчатка, привіт! Давайте дивитись наступну гру. Роблю. Так, ну що ж, в нас матч Радар
Еджу. Радар це в нас гравець з Данії, Еджу це в нас фін. На минулий World Series я транслював цей матч. Там не цей матч. Еджу грав проти Маракара, і там Еджу програв 5-0 Маракару, і на цьому його шлях завершився. Радар для мене це невідомий гравець, але дуже цікаво подивитися, як він грає. Еджу я бачив, на фоні Маракара, звісно ж, він загубився. Але тут, я думаю, вже буде цікавіше, тому що і Радар, теж не гравець світового рівня, як і Еджу. Тому матч повинен бути дуже гострим та гарячим. Давайте, в принципі, будемо його і дивитись. І розпочинається цей двобій з карти Окава. Коуджо Окава, якось так вона називається. І розпочинає в нас Еджу на правій частині карти під помаранчевим кольором. І Радар під блакитним за глас стелса. До речі, я тут би перевагу віддавав би все ж таки танковому китайцю, але не треба списувати стелса. Ми в матчі Хербі проти Абуки бачили, що Абука зробив стелсом. Він просто на базі ворога викрав 2 танки Оверлорди і знищив майже всю базу Хербі, не залишивши йому шансів. Можливо, зараз Радар саме так і буде грати проти цього фінського гравця. А можливо, побачимо, як Еджу важкою технікою просто проїдеться катком по датському гравцю і розповість йому, як там жив бідний Йорик. Тому, думаю, цікаво буде протистояння. Все ж таки, китаєць, мені здається, краще за юнітами виглядатиме. В нього вони важкі. На ранніх етапах стелс може грати лише легкою технікою. Тому вкрай важливо зараз Радару якомога швидше перейти у палац для того, щоб в нього була важка техніка. Заставку можеш переробити і зробити там подвійний матч. Якось так красиво зробити, що на одному стрімі 2 матчі. Можна і так зробити. Так, ну що ж, тонелі в центрі Аджу не дає будувати. Технічка забирає підривом один бульдозер, але ресурсний центр залишається в грі. Так, а де другий бульдозер? Ага, ось він тут прихований серед будиночків. Є один бульдозер. Це нормально. Танк Дракон, самісіньке серце зараз б'є Радару. Радар гратиме знов. Підрив підготує. Цікаво подивитися, що на цей раз він буде підривати. Так, Гатлін тут приїхав, але Гатлін тут не сильно ефективний. Танки-дракони поїхали з півночі. Технічка буде підривати ресурсний центр, скоріш за всього. Ні, підриваються нафтові вежі. Щось затупили там хлопчики. І ще один тупить. Не підриває, а тут танк-дракон спалює. І ще один танк-дракон. Ой-ой-ой, як важко зараз гра розпочинається для Радара. Палац підбудовує, треба лише тепер оборону тримати. Зараз з усіх боків танки-дракони просто і лізуть. Не дає Еджу сильно розігратись Радару. Тут ще й гатлінги по працівникам луплять. Дуже багато зараз квадів. Поїхали цей танк-дракон знищувати. І, як бачимо, дуже велика кількість танків-драконів. Просто вперед пре фінський гравець з військових заводів
тільки дракони. Просто дракони і вперед. Зараз буде масовий підпал тупи радару. Я думаю, ну, іншими словами це не назвати, тому що, ну, як таку кількість танків драконів можна зараз законтролювати? Вони ж тут спалять зараз все. Якщо, правда, Еджу правильно б зіграв ними, кругову оборону їх треба було ставити, щоб вони розпалювали. 4 військових заводи там працюють. Так, і він так і робить. Він кругову оборону танками-драконами. Просто в кругову зараз їх ставить. І ресурсний центр зараз залишається лише один. Лише один ресурсний центр. Юніти, лише квади. Більше нічого немає. Ще одна група танків-драконів їде, друга група трішечки позаду. Але зараз радару не позаздриш. І я думаю, що перший бал все ж таки забирає фінський гравець. У радара великі проблеми. Тут без варіантів. Ну так, це також перший раунд, до 5 перемог грають. В другому раунді буде до 11, до 6 перемог. Трішки більше. І так до фіналу кожним кроком трішки більше, трішки більше, трішки більше буде, бачу. Оу, тут ще і міги з повітрі. Ну, це все. Тут від танків драконів просто так не відіб'єшся, плюс ще і авіація є. А це звідки приїхало чудо? Тут же навіть глашнику немає куди тікати, тут карта вже закінчується. Тут вже карта закінчується. І командний центр зараз будує, і це перший бал, ну, реально, Еджу просто зараз знищує радара, не дає йому ніяких шансів, у радара з дій просто запам'ятався лише один підрив, більш-менш далі. Ну що ж, давайте наступну гру запускаємо. Тепер ситуація буде мінятись, тому що гравці міняються місцями. Тепер Еджу грає в нас за стелса на лівій частині карти під оранжевим кольором. На правій частині карти танковий китайський генерал, у нас радар. Перша гра просто дуже легко відбулася для Еджу. Радар тупо не зміг нічого зробити. Хоча, я думаю, тут можна грати і перехопниками під військовий завод, і, в принципі, треба красти техніку, якщо хочеш перемогти. 3 ресурсних центри. Відразу від Еджу. Ще 2 відповідає радар. Військові заводи. Так, це реплей. Основна гра відбувалась вчора. Але я думаю, навряд чи її дивились. В прямій трансляції у Підекса. А на англійській мові було. Ну і радар бере на озброєння, що чим більше танків драконів, тим краще. В принципі, китайця можна давити таким чином. Ні, це матч був вчора, десь о 9 годині вечора. Підекса на ефірі. Одразу ж після матчу Teamstep TGK. Так, а ось і перехопники. До речі, зараз Еджу розуміє, що танки-дракони, в принципі, можна повернути проти їх господаря. До речі, не забирає собі танк-дракон, побіг далі.
Ну, судячи з усього, як розвернувся хлопчик у Еджу, він зрозумів, що щось побіг він не туди. Танк дракон собі забрав. Хоча він дуже сильно побитий. Ох, а тут непогана технічка заїхала. Але шкода, що тут гатлінги. Не вдалося нічого зробити. Ще танки дракони. Руч вперед. Можемо після цього матчу подивитись на турнірну табличку. Як там, що там. Ну, непоганий танк дракон зараз палює нафтові вежі Еджу. Ну, мені здається, це 1-1. Мені здається, це 1-1, тому що, ну, по грі. Хоча, можливо, і помиляюсь. Танк дракон від Еджу. Раніше викрадений. Заходить бульдозер. Ну, до речі, можна було бульдозер спалити. А є варіант його і перехопити. Тут поруч є панель, перехопник, вперед і спрай. Щось, до речі, не вдається радару. Тут сильно так танковими драконами дивувати. Бульдозер треба було забирати. Бульдозер треба було забирати. Ну, перехопники в тебе ж є. Вирішив, що і без бульдозера. Нормально зараз Еджу. Танки, дракони їдуть. А палац. Зараз головне палац побудувати. А де палац? Немає палацу. Тому що, ну, бойові автобуси проти танкового генерала це must have. Повинні бути. Ними і легше відбиватись. І навіть можна і рейди проводити проти опонента. О, і ще один танк дракон перехопив, і на цей раз він вже вдалий. Спалює військовий завод, спалює ресурсний центр. У радара щось поки що за перших хвилин гра не пішла. Ще один ресурсний центр зараз знищать. Крадений танк дракон. А тут ще є перехопники. Ну, ось Еджу і показує, як треба було грати радару. Танки-дракони дуже небезпечні. І їх можна використовувати проти їх господаря. Вже є третій ранг у радара. Летить гарматний постріл. Пади тут дуже довго будуть бити ці танки-дракони. Ну, не вистачає важкої техніки зараз Еджу. Так, це по нафті прилітає. Реально от зараз відчувається, що не вистачає. Дякую, хлопчики, за підтримку. Треба ще перехопників. А, тут, в принципі, можна. Ну, проблематично зараз гра пішла вже для Еджу. Так. О. Набирає. Ще один танк дракон собі забрав. І тут танки-дракони просто крадені, халявні. Дуже непогано зараз себе проявляють. Ще один військовий завод забирають. Ну, до речі, можна ще один випад робити танком-драконом. Ой, а там в центрі нічого не прикрите. Танк-дракон їде. І перехопник біжить. Бульдозер. А там десь перехопник побіг. Ні? А, він біжить за драконом. Ще один дракон собі трофей не хоче забрати. А, ну радара трішки погана ситуація, якщо чесно. Не так вже йому зручно грати за танкового генерала. Глашник досі живий, але він досі без бойових автобусів. Танк дракон.
Оце зараз буде фокус. Тут можна і забирати ще й командний центр. Ну, тому не спалив хатку. Хатиночку. БМи дуже повільні. Просто дуже повільні БМи. Катаються за дуже повільними танками-драконами. Можливо, зараз вже десь є палац. Має досі. Досі без палацу грає у нас Еджо. Реально його не вистачає. Робить основну ставку, що перехопниками буде ловити ворожі скорпіони. Ой, скорпіони-дракони. І гра таким чином піде на його користь. Тактика робоча, якщо чесно. Може спрацювати. Один єдиний БМ. Другий БМ. Ну, склади тут непогано так від'їдаються. Ще один танк-дракон собі забрав. Можна було його через тунель відправити, так було б легше і швидше. Щось мені не подобається, як Радара справи. Коробки в нього закінчуються. Ну, це тут живе. Міні-базу собі будував. Ой-ой-ой. Скільки тут квадів. І танк-дракон. Так, ну танк-дракон втрачати не треба зараз, Еджо. Він його просто так віддає. Майже без бою. Він йому вже не... Ну, вже треба було вже Еджо будувати палац. 10-та хвилина гри, він досі без палацу грає. Це погано для нього. 10-та хвилина гри, Радар грає без центру пропаганди. Ну, рівнозначні гравці, я так розумію. Зустрілись в 1.32 на World Series. Дуже рівноцінні. Там немає палацу, тут немає центру пропаганди. Це вам Ігумін Ліфтрак 5.0. Поїхали далі. Тут гравці грають однакові. І проблема в тому, що у Глашника немає гарматного пострілу, а у Радара він є. І зараз він якраз таки і прилітає. О! Танк-дракон дуже швидко тут складається. Піхота дуже швидко Еджу згорає. Так, заруба серйозна тут. Гравці реально з одного тіста зроблені. Тут, до речі, так, коробки закінчуються. Зараз дійде до того, що Радар буде лише тут з цього збирати ресурсника. Ну, як відомо, Глашнику треба оборону тримати, поки китайця гроші не закінчиться. Тоді вже гра піде трішки легше. Так, є палац і командний центр лише зараз. Ну, 4-й ранг є у Еджо. Скоро з'явиться прихована атака і токсинова бомба. Ну, там піде справа полегше. Це треба зараз... Ні, є вже 5-й ранг. Треба тепер лише командний центр відбудувати. І приховану атаку можна відразу от десь сюди. Нормально буде. І тоді у Радара будуть великі проблеми. Туди десь кидаєш під військовий завод токсинову бомбу, сюди приховану атаку і... Для Радара це 2-0. Для тебе це перемога.
Ну, Вандербой. Я радий за Ляра. А мені від цього що? Хай буде. Молодець, зробив, красавчик. Так, цікаво, чи буде використано зараз 5 ранг? Є там в тунелях ще? Є, прихована атака. І ніяк не прикрита база у Радара. І скидується Емі Бомба під цю приховану атаку, але вона не ефективна. Тунель працює без електроенергії. Зараз, до речі, на якийсь час вимикає собі сам електрику на командному центрі. Але, як на мене, трішки невдало робив. Треба було першим ділом вибивати командний центр. Хоча, можливо, було і незручно. Ой, яка токсинова бомба! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І прямо на майстри бою зараз треба встигнути їх вивести з-під токсинів. Встигає. Але ж нормально так прилетіло. Тут є Джармен Келл. Аеродром? На 15 хвилині. Можливо, це Хелікс буде. От Джармен Келл потрішку відпрацьовує по майстрам бою. Ну, треба було цей будиночок зайняти, якщо чесно. Еджу якось про нього не подумав, а треба було. І є бойовий автобус. Так. ІЦМ-ки тут відпрацьовують на всі 200. І Джармен Келл також працює. Ох, пішла важка техніка. І Еджу не витримує. 1-1. Треба було відразу давати, якщо так, на мій погляд, палац було б краще. Давайте дивитись наступну гру. Карта Ака Magic. Еджу на нижній частині карти. Зверху в нас підривний гла Радар. Блакитний колір. Верхня точка. Ну, можливо. Дякую, що зайшов, Вандербой. Радий, що ти до нас завітав. Заходь. Ми тихі, мирні, граємо собі в задоволення. Ну і проводимо трансляцію. Карта велика. Айро на ній буде зручно грати. Якщо так дивитись, аналізувати ігри більш професіональних гравців, то вони за аеро будують аеродром. Як ми бачимо, Радар його і підбудовує. І грають рапторами, вибиваючи ворожі тунелі. Можливо, саме так зараз буде грати Еджу проти Радара. Ну, може використати Радар. Еджу. Я думаю, в першу чергу швидкі підриви, дозерханти і десь тунель ближче до бази Edge. Карта велика, дає можливість саме це і робити. Так, не дає захоплювати. Це Радар Афу. Так, висаджується працівничок. Ой, навіщо він туди побіг, невідомо. Треба було його тут, ближче до бази, щоб квадами не так далеко їхати, збивати авіацію. Ну,
Ну, дуже глибоко працівничок тут забіг. І є ще один. В двій частині. Прямісінько під боком у Еджу. Ну, я думаю, що Еджу не встигає все це контролювати. Реально не встигає. Поїхали вже квади, а там немає чим зустрічати. Техніки немає. Квади зараз збивають раптори. Треба ще квади додавати. Зараз їх відремонтує і відправить далі в бій. Є лише один хаммер. Ще один. Цього не вистачить зараз для оборони. Хоча, можливо, і вистачить. Так, пішли квади. Лазерлок відразу ж. Квадом. Дуже багато рапторів збито. Квадів не вистачить. Дуже мало. Ну це ж карта а-ля Дота. Бач, в центрі водичка. Раз прохід, другий прохід і третій прохід. Це ж Дота. Карта Дота. Так, ну квади тут на лазерлоках відразу ж всі. Їх мало, якщо чесно. Панель втрачена. Панель втрачена, є панелі трішки далі. Але знов там квадів замало. А ні, це ж Дота, йомаю. Що, в Доту не грав? Карту Доти не був. Бач, тут також ліс є. Так, ну квадів те додалі більше. Зараз з усіх боків атакує. Радар. Звідки де тільки можна. Хамером намагаються там розконтролити ці квади, але не факт, що це вдасться. Ну, радар, до речі, напевно, даремно робить, що лише квадами грає. Квади дуже легко контряться камерами, плюс ще і в повітрі є раптор. Можливо, треба було технічками ловити. Затискати ці камери. Тому що якщо зараз відбудує ще й стратегічний центр, це взагалі буде біда. Тунелів на карті стає все менше і менше у радара. Реально, тут вже без тунелів грає на території Еджу. Це Спарта. А ні, хлопці, це Житомир. Село Нижні Дубки. Перше, дерева, дубочки. Знов падає, але хамери, ну один хамер так забирають, тому що там мішаніна відбувається, але треба міняти тактику. Зараз думаю, для радара погана ідея. Висаджується велика кількість ракетників. Це все знищує. Радару треба змінювати вхід до цієї гри. Треба переходити в рокетбаги та міксувати з квадами. Інакше варіантів перемогти не буде. Так, трішки по трішку і виб'ють тобі всі тунелі. І перейде зараз Еджу в контратаку ще, контрвідповідь.
Ну, та ти зрівняв Доту 2 особливо з генералами 2003 року. Звісно ж, там графіка буде кращою, там і новий двіжок в грі. Ох. Ну так, дуже легко вибиваються ці тунелі. Я не бачу, як радар змінює гру. Ну ось не бачу. Просто зараз отак потрішечку добереться до ворожої території, і там буде просто біда бідою. Треба міняти. Міняти гру радару дуже зараз треба дуже і дуже швидко. Так, демобайки з'являються. Ну, демобайки теж як варіант. Якщо, звісно ж, зараз Еджу не провтикає їх, пропустить, буде біда. Поїхали демобайки, а куди вони поїхали? Ох, які нахабні ракетники тут. Командний центр вже відбудовано, тому втрата бульдозера не критична. Хамери взагалі поїхали на правий фланг, куточок. Там немає оборони. І демобайки! Один хамер забирають. Ні. Еджу контролює ситуацію. Побігли працівники, вони теж з підривом. Треба проти них легше грати. Інакше вони тут також нароблять біди. І радар, як бачу, ну да, він не змінив підхід до гри, і тому зараз його чекає, скоріш за всього, поразка. Тут треба було гнучкість проявити. Якщо ти бачиш, що не працюють твої квади, не працюють зараз демобайки, треба міняти підхід. Інакше ти не переможеш. Еджу, як і обрав собі тактику з початку гри, вона працює, йому поки що міняти нічого не потрібно. Радар йому дозволяє це робити. Радар зараз взагалі залишається лише на своїй території. Можна було йому навіть нафту повибивати. Так. Демобайк. Мінус електростанція. Ну, електростанція вона недорога. Ще поїхав. Байки. Так, а демобайки, до речі, зустрічати немає кому. Є там хамер. Так, влупив все ж. Хамер по... Ой. О. Ні. Не вистачає підривників. Підривника на мотоциклу. Треба більше. Вже і база у радара страждає. Мінус нафтова вежа. Догрався. Немає гнучкості у грі у радара. Лише демобайки. То були лише квади, тепер лише демобайки. Безваріативно якось. Зараз оборону будує і радар нічого кращого не знайшов, як просто стати ще один бал для Edge. Ну що ж, зараз гра у відповідь буде. І тепер Еджу у нас на верхній точці під помаранчевим кольором за підривного гла. Радар авіаційний американець під блакитним кольором на нижній точці. Ну що ж, я сподіваюся, зараз Еджу не буде таким дерев'яним, як був радар до цього. Проявить гнучкість, підлаштується під гру. Ну, радар, як бачимо, такий. Прямолінійний гравець. Бачу квади, спамлю квади. Бачу демобайки, спамлю демобайки. Бачу хамери, будуть зараз вам хамери. Скоріше за всього так. Еджу більш варіативний. В нього варіантів на продовження гри більше.
Просто хамери. Я думаю, що до цих хамерів треба було ще якийсь аеродром додати. Більше варіантів було б. Так, поїхав перший підрив від Еджу з своєї території, а там хамер є. Зараз треба тікати від цього хамера. Так. Тікає. Мінус нафтова вежа. І, до речі, технічка так і залишилась не зупиненою, але підрив не пройшов. Задумка була хорошою. Але до кінця не виконано. Хоча одну нафту забрав, вже в радара мінус одна нафтова вежа. Можна ще одну йому вибити, щоб в нього взагалі нафти не було. Якщо і була, це лише оця знизу. Куточку. А. Еджу більш варіативно грає. Ну, куди ти їх розвернув? Через центр просто нахабно зараз іде радар. Адже лише квади. Ну, квади, як ми бачили, це погана ідея проти хамерів. Дуже погана ідея. Краще технічки з ракетниками. Вони краще впораються. Хамери треба ще зараз якось ще якимось дивом ще зупинити. Ну, нависають тут тунелі над базою у Еджу. Ну, є ж технічки. Ну, запхай туди ракетників. 3-4 технічки і вперед висаджуюсь десь прям під хамерами. Хамери просто поки будуть від'їжджати, ти повибиваєш. Хоча б 2 штуки точно вибіж. А ось так ганятись по всій території пішком. Пішочком. Не варіант взагалі. Хамери просто від'їдуть звідти. А ще одна група хамерів є. І вона поїхала. Зараз вивіз, скоріш за всього, цю нафту. Вона йому не потрібна. Якось Еджо теж не знає, як правильно відбуватись. Такого. В нас, хлопці, на українській лізі всі знають. Відбуватись технічками. Ракетник. Просто бігають ракетники по всій базі своїй і нічого не можуть зробити проти хамерів. А якщо б в технічку посадити, їх взагалі. Хамери легко було б дістати. Зараз радар ще й тупить, втрачає один хамер на рівному місці. Там міг відвести той крайній хамер. Ще й друга група хамерів. Ну ось технічки, ось. Зараз, напевно. Адже, ну, знов бігають ці ракетники по всій базі. Тепер з двох боків треба бігати. Вони так скоро можуть на Олімпіаду їхати. Такої кількості біганини. Я думаю, там ще по одній золотій медалі отримають. Збірна гла. У марафонських бігах. Що вони сьогодні набігли дуже багато. І хамер лише один забрали. Своєю біганиною. Ну ось технічки, ну дуже пізно зараз згадав Еджу, що треба технічками відбиватись. І вже півбази втратив. Поки згадував. Квади просто ніяк себе не показали в обороні. Це пізно. Це пізно, тому що з обох боків хамери. Просто вже блокують військовий завод. Останні технічки вибивають. Ну, тут своїм ходом
ракетники добігають. Я думаю, що швидше Аджу доб'ють, ніж радар. Зараз тут ще з'являться рейнджери, і вони будуть гасити цих ракетників. Це вже останні шматочки бази. Так, технічка. Цікаво, що тут за технічкою Аджу. Як він свою базу буде захищати? Без варіантів. Просто у Хаммерів достатньо закінчувати гру в свою користь. Хаммерів реально достатньо. Аджу бази немає. Тут мінує зараз це. Фінський гравець. Робить лінію Маннергейма. Але лінія Маннергейма дає збій. Бачить міну. Ну що ж, рахунок. Так, хто у нас там? 2-2. Так. Бувається. Ну та він якось. Ракетники просто бігали туди. Нічого не зробили. 20 тисяч шагів. Так. Заганяв їх там Аджу. Так, давайте дивитись, карта Блюхол. Ядерний китайський генерал Аджу проти підривного генерала Радара. Аджу помаранчевим знизу кольором, а Радар під блакитним. Так, ну тут ядерний покраще мені. Танковий. І підривний теж цікавий. Є на що подивитись. Ну, звісно ж так, ну, технічки просто, ну, я не знаю, така велика кількість у нього була ракетників, він міг би просто ці хамери з'їсти 2-3 технічками. Судячи з того, що він міг. Так, не робить акцент Аджу на захоплення нафти. Ремно. Хоча побігли червоноармійці. Але грають з 2 казармами. В одній казармі вивчають захоплення, а в іншій вивчають, замовлюють червоногвардійців. Радар саме так і грає, 2 казарми, побігли працівники будувати тунелі, по станції захоплювати нафту. Це по дефолту. Зараз у Радара трішки фінський варіант в нас від Еджу. Захоплення також буде, але трішки пізніше. Є вже перша технічка. Зараз не дає захоплювати нафту. Червоногвардійців просто не давить. Ну, зараз дуже сильно повезло. Танк майстер бою. Також заважає радару. Нафти. Ой, міни. Ой, міни. Невдалий трішки підрив, хоча одну вантажівку все ж таки забирає. Трішки по економіки відпрацював. Так. Ну, куди б'ють? Ракетники. У майстру бою треба було бити. Ну, щось не дивиться туди радар зовсім.
Ну і втрачає дуже вигідну позицію. Як це було близько зараз до цього, бо майстер бою пощастило йому просто. У башці народився. Поруч з ним впала вежа. Танки дракони. О, демобайки. Ну тут все в мінах. Демобайки. Так, до речі, електростанція не замінована. Так, бульдозери шукає. Находить. Так, а є бульдозер ще один у Еджу. Ну тут гра така. На контршвидкостях. Хто швидший? Як бачимо, ядерний трішечки швидше. Обидва хлопця йдуть ва-банк, якщо чесно. З такими розкладами. Таким розрахунком. Взагалі про свою там територію не думають, про оборону. Так, і будує собі командний центр. Добре. Ще один майстер бою доїхав. Забирати скраб. Є апгрейд на ракети. Підривники вже бігають. Війна тут дуже серйозна, якщо чесно. Я б, напевно, віддав би цей матч як найяскравіший в першому раунді, тому що гравці зустрілись однакового рівня. Не без проблем грають, звісно ж. Але дуже цікаво. Рівень в них просто ідентичний. Ну, да, тут танковий генерал, звісно ж, зараз за рахунок своїх оверлордів буде піддавлювати радара, якому і так важко грати. Дуже швидкі майстри бою. Ну і вперед. Важкою технікою Еджо. Не знаю, Скорпіони впораються з цією групою оверлордів чи не впораються. Мені здається, навряд чи. Там на них ще й гатлінги встановлені. Ой-ой-ой-ой, як тут зараз цей майстер бою заблукав там в тилу ворога. І підривається. Добирає з собою декілька юнітів і є радар, здається. Радар, здається, і Еджо отримує свій 3-й бал. Дуже рівно грають. Дуже рівна гра. Рахунок 2-3, вони просто пісь як пісі. Серйозно так. На одному рівні. Тепер Еджо у нас в верхній позиції. Помаранчевим кольором за підривника. Так, ну і радар тепер ядерний китайський генерал знизу під блакитним кольором. Дуже цікава гра, якщо чесно. Мені вона подобається. Мені здається, звісно ж, далі другого раунду один з гравців не пройде. Тому що, ну, один з них опиниться в другому раунді. Але як же вони зараз дуже яскраво один одного луплять? Просто з усіх сил. Знаєте, це як бійка двох непрофесіональних боксерів. Просто теж махають. Ну попав та й попав, не попав та й не попав, махають далі. Що один, що інший, такий, знаєш, така бійка йде. Вдалося попасти, попав, не попав, махаємо далі. Без оборони, без нічого.
Ти знаєш, дивишся іноді професійних гравців, то вони там якось оборона, атака, оборона. Якось так. Але поїхав один вперед, інший вперед. Ніхто не дивиться назад, тільки вперед грайде. Ну да, цікаво дивитися, якщо чесно. Без оборони йде гра, просто в ва-банк, розміни ударами. Хто виявився швидшим, того і перемога. Це просто вперед. Ні кроку назад. Майстер бою на базі у Еджу просто катається. Зараз просто в натовп їхав. І ракетник ще й вижив при підриві. Ну це, до речі, зараз дуже сильно пощастило йому. Ще один майстер бою по працівникам. До речі, працівники зараз дуже серйозно постраждали. В реальному житті так майстри бою по працівникам не їздять. Ще БМи, просто зараз БМами гасить радар свого опонента. Тупо все через центр. Таке враження, що в нього військові заводи, просто точки туди вперед, приїдуть, не приїдуть. Як буде, так і буде. Взагалі не дивляться. Ну, цікава технічка стоїть, вона... Там нікого немає. Зараз заблоковані ресурсні центри. Підрив відразу 2 БМ забирає. Продовжується накат. Ну, тут в кого сил більше буде. Технічка просто нахабно б'є по вантажівкам. Вантажівкам пофіг. Радару також пофіг, що там в нього вантажівки б'ють. В нього атака. В нього, знаєте, як в тому анекдоті. Там. Мужик, отстань, у меня игра. И везет, я играю. Так и тут. Ну, вперед. Ну тут знов зараз підрив, знов забирає 2 БМа. На цей раз пощастило БМам. Але центр просто пробитий. Але що робити? У Еджу є ще територія на лівому фланзі і на правому фланзі. Територія. Можна її також забирати. Думаю, будуть менші трансляції ПС. Да, тут просто... Ну, звісно ж, я думаю, що немає тут життя в цих гравців після... Там, до другого туру вони дійдуть. Далі просто, не дадуть, не пропустять їх програвці. Далі пройти. Але в першому раунді це пощастило, що вони зустрілись, вони зіграють, і один з них хоча б буде в 1.16. Це буде плюс. О, Хелікси. І знов, це тупо через центр зараз у Радара. Еджу. Не встигає це все відбивати, в нього дуже серйозні проблеми зараз. Основній території. Це буде рахунок 3-3. А якщо зараз цю територію Еджу втратить, то в принципі, на флангах, як на мене, нічого і не світить. В нього все життя тут було. Зараз він все втрачає. Елікси тупо все забирають. Залишаються лише фланги. Треба працівників добити, щоб він взагалі не зміг повернутися назад. І полетів далі. А далі тут вже територія на лівому півострові. Тут будиночки зайняті.
Тут треба буде штурмувати цю територію. А є чим штурмувати, вже оверлорди пішли. Гарматний постріл. Я думаю, да. Тут Аджу треба вже думати, як наступну гру грати. Всі підвищення. Це туди. І танками зараз буду добувати чи ні? Це буде. Ну тут, до речі, нижню територію також треба буде штурмом брати. Ну і підготує дві ударні групи. Одна поїхала на північ, інша поїхала на південь. І Хелікси зараз будуть дивитись, де краще туди полетять. У Еджу куди не подивись, туди дупа. Дупа флай. Туди у нього проблеми. До речі, працівники основну територію забудовують. Це ненадовго. Хеліксами зараз буде залітати. Хелікси просто зараз зносять ці будиночки під нуль. Але тут багато ракетників. У Еджу чомусь радар зупинився. О. Один Хелікс втратив. Не біда, там ще є ціла купа. За верхньою територією зрозуміло. І втрачає Еджу. Лишається лише нафтова вежа, а вже Еджу більше не буде. Кошти. А Хелікси далі вже полетіли добувати фінського гравця, і радар зравнює рахунок 3-3. Ух, яка напружена гра тут. Давайте дивитись наступну карту. Blossoming Valley. Токс Еджу. Нижня точка. Помаранчевий колір. Танковий китаєць. Радар. Блакитний на верхній точці. Ну що ж, за законом жанру в нас вже зіграно 6 матчів, це 7-й. І рахунок 3-3. Я думаю, зараз буде ще одна така напружена гра. Хоча я не знаю тепер, хто першим забере бал. Ну, до речі, знов Глашник. Ну, китайцями, до речі, мені здається, всі матчі забрали. Так? Тобто не було матчу, де там Глашник нагнув китайця, забрав бали. В цій парі. Саме в цій парі. Я не пам'ятаю, щоб Глашник вигравав китайця. Це мене наштовхує на думку, що обидва гравці за Глашників грають так собі. Можливо, помиляюсь, але здається, вони не перемагали за Глашників. Китайці перемагали, а ось Глашники. Так, ну що ж, перша атака від Еджу. Тут 3 ресурсних центри. Тут міни. Заїжджати туди не потрібно. Так, технічка. А тут не достанеться. Не добереться до того бульдозеру. А ось військовий завод забрати можна. Не вдалося забрати військовий завод. Тут був десь Гатлінг, що його немає. Вже з ним розібрались. І китаєць, в принципі, нічого не втрачає. Технічка була хорошою, але не вдала. В лівому фланзі тут битва Гатлінга.
2 скорпіонами. Ну, думаю, що тут не на користь Гатлінга. Скорпіони повинні забирати. Навіть будиночок. Там ракетник сидів. А Гатлінга просто пруть на ресурсний центр. Є чим захищати той ресурс? Скоріше за всього, ще немає. Зараз Гатлінг просто добереться до працівників. І тут можна заїхати на працівників. Чесно. Якось трухлява оборона зараз у Еджу. Основна база просто з усіх боків втрачає тих працівничків, економічно дуже багато втрат, і Хелікси зараз в повітрі від радара пробивають центр. Танк Дракон поїхав на лівий фланг, там є Скорпіон, але ось він дуже повільно б'є по дракону. Дракон доїхав, куди йому треба було. І працівники спалять зараз взагалі без економіки залишається Еджу. Ні. Знов заглашників програють. Оце раз це Еджу робить. 2 Хелікси тут в правому фланзі. Танк Дракон в центрі казарму спалює. Ну і в принципі на цьому я думаю, що гра закінчує. Ще один танк Дракон на лівому фланзі. Ну, непогано тут Еджу намагався тиснути радара, але радар має Хелікси дуже швидко. Підчищає ці тунелі, які він пропустив з самого початку. Ой. Просто бази тупо немає. Просто бази немає. Є тунелі. На лівому фланзі. Хелікси знов в повітрі полетіли добивати вже глашника, я думаю. Інакше це не називається. Тут може зараз втратити один з своїх ресурсних центрів, але Еджу на останній живе. І без військового заводу зараз залишається. Ой, а тут можна і Хелікси повтрачати. Не вдалося навіть Хелікс забрати хоча б один. Ну і все, це останні секунди життя Еджу, і радар зараз виходить вперед. 4-3 рахунок. Давайте дивитись гру у відповідь. Зараз у радара є всі шанси перейти у другий раунд. Подивимось, чи скористається він цим шансом. Тепер Еджу в нас китаєць танковий. Під помаранчевим кольором на верхній точці. Знизу під ним грає радар та токсинового глашника. Під блакитним кольором. Ну що ж. Треба за глашника зараз вигравати у китайця. Аджу буде дуже агресивно грати, як бачимо. Скоріше за всього буде військовий завод в центрі. Дуже рівно йдуть. Радар грає через 2 ресурсних центри. Не буде 3. Так, ну ось і військовий завод. Ох, яка вантажівка зараз заїхала, і там і так не вистачає ресурсних центрів. А тут ще й по працівникам проїхалась вантажівка. Вантажівка. Ох, танк Дракон. Через центр. Технічка буде зупиняти якось? Хто там, підрив? Там підрив чи хто?
Давайте подивимось. Так, підрив військового заводу, до речі, вдалий. І технічка поїхала далі. Так, бульдозер тут трішки пісянув. Але в грі залишився. Танк дракон на правий фланг, а там немає нікого. Півника забирає. Цей теж трішки пісянув. Бульдозер, але теж в грі залишився. Гатлінгом буду нас доганяти. Побудує все ж таки аеродром свій. Тут теж Хелікси, скоріш за всього, будуть. Третій ресурсний центр переходить зараз Еджу. Еджу треба перемагати, щоб не пропустити радара в наступний раунд. Він також це дуже добре зараз розуміє. Радар намагається виграти. Йому, в принципі, один крок треба зробити, і він в 1/16. А там... До речі, треба подивитись, хто там його чекає. Так, ну що ж, трішечки гра заспокоїлась. Не такі вже. Хоча... А ні, тут продовжується така... Ні секунди не зупиняються ні один гравець, ні інший. Вони просто вперед атакують, втрачають юніти, встають, падають, знов біжуть вперед, в атаку. У них прям бажання є перемагати. Відчувається. Так, є вже перший Хелікс, другий Хелікс, і зараз пішов тепер перед Еджу. Ой, чим буде зупиняти радар? Хто є в нього на базі? О, Танелю, напевно, все відпускає, що в нього було, і один Хелікс Еджу втрачає. Радар втрачає, мені здається, більше. Трішки Танель не добуває. Є ще щось у радара? Я щось не бачу. У радара проблема. Умальовується. Ну, боротьба за центр продовжується. О, четвертий, п'ятий ресурсний центр від Еджу. Це вже забагато. Хелікси є в грі. Ось Хелікси невідомо зараз чим збивати радару. У нього з Хеліксами цими проблеми будуть. Ну, Еджу і так іде. 5 ресурсними центрами, радар з 3, і ще й один з них зараз йому вимикають. Працівники там не добувають, тому що він заблокований гатлінгом. Треба з гатлінгом розбиратись, а і Хелікси в повітрі. Зараз у радара задача не з легких, як чесно. Еджу трішки краще в цілому. Ну, можливо. Так, він трішки. Хоча в нього теж проблеми є по грі. Якби він там в грі, коли проти Аера грав, заглашника, правильно оборону тримав би, то в принципі він американця б переграв. Так, тому в нього проблеми також є. Але так. В деяких моментах він краще виглядає, ніж радар. Зараз у радара не вистачає. Ну, по грі видно, що у обох гравців проблеми заглашників.
За китайців в них краще гра йде. Ну, зараз так. Вже і командний центр є, ресурсних ціла купа. Сили потрішку радара покидають. Аджу залишається зовсім трохи до 3-го рангу, а там піде ще й підвищення. Радара це ще гірше. Взагалі не відрізняє. Але Аджу б'ється. Аджу. Радар б'ється до кінця. Хоча в нього ситуація дуже складна, але він намагається тримати удар і ще якось навіть дивувати. Знову Хелікси, 4 штуки аж. І квади збивають, не збивають. Один збили, другий збили. Третій збивають, четвертий. Ледь-ледь, але відлітає звідти і просто зараз дуже необережно зіграв Аджу. Втрачає дуже цінні для нього юніти. Фелікси. Вони дорогі. Так, ну є вже Оверлорд. Цікава технічка тут проїхала через вогнище. Так, підрив нафтової вежі, яка була нейтральною. Зараз, скоріше за всього, буде надземною операцією закінчувати питання. Є вже ядерна ракета. Але, не знаю, прийде час її використовувати. Так, у радара навіть сили є якісь атаки ходити. Радар вже давно мав програти. Ну, не знаю. Поки що не програв. Нові Хелікси. Вже наробив Еджу. Він вже майже всю карту викачав. А карта майже його. Полетів гарматний постріл, а летить він на палац, скоріше. Ого. І на ресурсний центр. Ну і без того там проблеми у бідного радара. Йому ще й працівників там повибивали, ресурсний центр. Вибили. Ой. Ще один Хелікс впав. Чорнолотос працює. Так, пішла наземна операція від Аджу. Зараз це буде важко вибивати квадами. Вивчив ядерні двигуни, вивчив ядерні снаряди. Зараз по-багатому грає Аджу. Дуже рідко беруть ці апгрейди, але оверлорди зараз дуже швидкі. Та дуже сильні. Квади поїхали зустрічати. Ну, за аванпостами так, розберешся далі. Які варіанти? Так, палац пустий. Немає там нікого. Дуже швидко відлітає. Так, ну і Хелікси тут на поготові. Палац пустий. Ой-ой-ой, а тут Хелікси дуже обережно треба. Квади поруч. Зараз повністю правий фланг
знищується. Просто знищується, інакше це не називається. Ну тут багато скорпіонів. Є Джарманкел. Зараз буде відстрілювати потрішечку. Так. Пішов накат. Ну тут можна було просто намагатись проїхати просто скорпіоном. Так. Ще групу веде Аджу. Ну і радар не витримує. 4-4 рахунок. О, у нас раунд мірорів. Перший, до речі, на цьому турнірі раунд мірорів. І ж гравцями. Ну і давайте дивитись. Тут тепер це вирішальна вже гра. Без варіантів. Токсиновий мірор на карті Оазіс Єгипту. Внизу у нас радар під звичним для нього блакитним кольором. І помаранчевий зверху Едж. Обидва гравці, як ми помітили, поганенько грають за глашників. Їм китайці більш подобаються. Але за регламентом варіантів немає. Глашники так глашники. Це 1/32 World Series. Матч датського гравця Радара проти фінського гравця Edge. Доля їх звела в такому важкому двобої. Важкий він. Не те слово. І зараз лише один з цих обох гравців опиниться в 1/16. Після цього ми подивимось на турнірну табличку. Поки що в центрі, до речі, трішки виявився радар. Але, як ми знаємо, ситуація на карті може змінюватись. У Еджу, в принципі, є вже східно для початкової гри. Перші стички на карті. Технічка поїхала від радара, але там коробка. Працівники захищені. До речі, коробки нормальні стоять. Туди технічка не заїде. А тут також така собі коробочка. Але цю технічку зупинять? Ні? Зупинили. Один працівничок при цьому постраждав, але не критично. Ще одна технічка. Ще одна технічка, і тут вже працівники постраждали більше. Погоня пішла. Там нікого не було. Навіть скрапик відміняє зараз радар. Технічки поїхали у відповідь від Аджу. Цікаво, а там є хтось? Технічка. Якщо зараз там є ракетники, то тут буде біда. Зустрічати немає кому, але ні, там нікого немає. Просто технічки катаються, ну вони будівлі будуть довго гризти, якщо буде така необхідність. Так, а ось у радара є в технічках ракетники. Навіть ракетник один був. Беджу. Десь прихований. В багажнику сидів, напевно. Твоя війна. Так. Ну, поки що карту ділять 50-50. Хоча лівий фланг, здається, мені Аджу трішки розпав. Зараз на лівому фланзі хоча б один тунель відбудувати. Так, ще технічки від радара. Так, там хтось є. Вони не порожні.
А, карта нормальна. Так, 3 ракетники. Саджуються, танки Скорпіони поїхали зустрічати. Якась не сильно той серйозна атака зараз вийшла у радара. Хотів красиво, а получилася фігня. Що фігня? Так, да, лівий фланг, до речі, Аджу трішечки слабенький. Центр правий, нормально. О, можливо, ресурсів не вистачає, все закрите. Так, пішла гра більш цікавою технікою, це танки Скорпіони. До речі, тут танків Скорпіонів не вистачає зараз у радара. А ось в центрі вже більше. Вже цікавіше. Буде бій? Бійка за цей центр? Не буде. Як буде відповідати з Еджу? Поки не відповідає. Втрачає ресурсник. Тут 3 військових заводи. Багато. І є вже палац. Каркас. Поки що каркас. Такий самий каркас є і у Edge. Важке і важливе протистояння зараз. Дуже багато скорпіонів. І у радара невдало зараз. Атака і контрвідповідь від Edge. Тепер у Edge не вистачає юнітів, у радара їх достатньо. Ну поки що дуже рівна гра. Прям по грі видно, що гравці одного рівня. Немає поки що серйозних тут переможців. То один переможе, то інший переможе, а по факту на одному місці зараз обидві гравці. Тут, до речі, даремно цей танк Скорпіон вивів. Зараз нафтову вежу все ж таки втрачає радар. Це неприємно. Ні, він навіть встиг її захистити. Ох, тут просто месиво. Ну це просто взагалі щось. Дуже цікава битва. Просто неймовірно. Вони просто влаштовують реальне шоу. За цю точку вони вже б'ються хвилини 3. Причому переможця немає. Там також багато військових заводів. Але мені здається, у радара побільше. Чому є вже палаци, але немає іншої техніки, окрім скорпіонів. Можливо, треба вже було переходити. Ось хто перший зараз перейде в бойові автобуси, я думаю, в того ситуація буде кращою. Цікаво, хто ж це буде. Катшторм. Перший. Від Еджу. Треба зараз буде радару відповідати. Битва за центр просто найжорсткіша, напевно. Просто весь екран труситься від потужних пострілів, потужної техніки. Так. Бойових автобусів так досі і немає. Зате є
Рокетбаги. Ну, рокетбаги як варіант. Мародери так, там ціна. О, бойові автобуси від Еджу. Ну, трішки неправильно зіграв. Бойовим автобусом. Дуже швидко його перевернули і втрачає зараз рокетбаги. Закінчились тут же ресурси, працівнички побігли шукати кращої для себе долі. А до речі, тут не вистачає зараз ракетників в палацу. Має. Це біда. Але й не може радар далі проїхати. Що тут у нас по базам? Є вже командний центр. 4-й раунд, що у одного гравця, що у іншого. О, ситуація. Ну, до речі, вони зазнали однакових втрат, якщо що. В радарів ще є 4000 вільних коштів. А звідки вони кошти беруть? Ну, скільки вони вже танків скорпіонів втратили? Дуже велика кількість. А, в когось закінчаться кошти. Ну просто дивись, які групи вони один проти одного ведуть. Так, ну в палаці нікого немає, це проблема зараз. Реальна біда. Ну, ракетників туди. Ні, не хочеш? Просто стоять зараз ракетники біля палацу. Цей палац треба ремонтувати. Так, тут потрапляє під удар. 4 хвилини залишається до шторму. Тепер зазнає втрат радар. Є також від нього рокетбаги. Зараз гра переходить в інший напрямок. Танки Скорпіони не такі ефективні будуть. Ще один палац будується. А, він потрібен. Втрачено було перший. Так. Рокетбаги майже втратив. Так, ну що ж, у Еджу тут вже проблеми, йому пробивають правий фланг. Є бойовий автобус. Навіть 2. Треба зараз грамотно зіграти ними. Так, ну рокетбаги тут занадто близько до бойового автобусу під'їхали. Зараз пощастило, що в бойового автобусу немає тільки ХП. Це битва, я розумію. Так, вже чорні ринки пішли. А що по чорним ринкам тут у Еджу? У Еджу також є. В них у обох проблеми з грою заглашників. Ми бачили по грі, але їх зараз сам регламент змушує грати глашниками в вирішальній для себе битві, тому в них ситуація однакова на двох. Що проблема у радара з цими рокетбаги? Що проблема у Еджу з рокетбаги? Так, і полетіла токсинова бомба. Відрізає шлях зараз для рокетбаги. Вони зараз змушені їхати вперед. Так. Треба їх якось спіймати. 1,5 хвилини залишається до першого скаршторму. І все, з рокетбаги закінчено. Правий фланг поки що під токсинами. Може спати спокійно Еджу. Ну, треба зараз швидко забудувати тут все, закрити.
Ту прогалину в обороні. «50 секунд. Шторм може зараз перевернути хід гри. Лише зараз командний центр від Радара. Він всі кошти просто тупо вклав в пам юнітів. У Еджу, я думаю, за рахунок того, що він будував Скатшторм, командний центр, другий палац. Ну і проблема з юнітами була. Але зараз, як бачимо, трішки Радар просідає, 18 секунд залишається до використання Скатшторму. У Радара лише зараз будується навіть 2. Раз двома відповідає, ну, логічно. Але вже є Скатшторм у Еджу. І полетів. А летить по нафті. Ну, я думав, більш епічну ціль буде брати зараз Еджу, але він вирішив просто нафту нести. А ресурсів та вже все на карті немає, лише вторинна економіка залишається. Як бачимо, немає таких великих груп у обох гравців. В Division C обох. Цікаве спостереження. Це бійка за коробки пішла від працівниками. Тут в блакитних менше. Ну, зараз вони виграють. Так, прихована атака у нас від Радара. Але не використовує. Відбувається. Є бойовий автобус. Я не знаю, навряд чи. Корабль? Це флот Гла. Ну, бійка тут серйозна. Ну, мені здається, зараз Еджу покраще виглядає. Да, він трішки в моментах просідав, але зараз просідає Радар. Вже в Радар дуже вклався в вторинну економіку та шторми. І тепер юнітів немає. Втрачає трішки панелі. Ну да, тут з юнітами не така біда, як у Радара. Прихованих атак ще від Еджу не було. Одна була, але він її використав чисто свою територію обороняти. До речі, у нас лівий фланг взагалі не задіяний, вся біжуха відбувається на правому фланзі. Так, ну все. Офіційно на карті коробок... А, ні, ще є, я думав, немає. Так, ще одна прихована атака Еджу. Так. Дуже великі сили на центрі. Рокетбаги. І ще один Катшторм Еджу. Еджу треба рівнювати шанси.
Ну, сьогодні цікава гра. Дуже цікава гра. Рахунок 4-4. І питання, хто ж все ж таки вийде в 1/16 фіналу. Я думаю, через декілька хвилин вже буде зрозуміло. Так. Контроль стріляє. Підчищає токсини. І прихована атака. Ну, до речі, трішки невдало тут. Використав еджу під ворожий тунель. Так. Ще один Скарсторм використовує. І полетіло на ворожий. Да? До речі, добуває його. І він перший був на черзі у Радара. А там, якщо вивчити апгрейд на токсини, через контрол танком Скорпіоном можна чистити ворожу токсобомбу. Також танком, токсотрактором можна прибирати токсини. Медичкою можна прибирати токсини. Ядерним танком, майстром бою можна прибирати токсини, як контрол прострілювати. Така ось фігня в цій грі. Токсотрактор може. Так, ну Еджу тут, блін, краще ви. Зараз радару треба запускати Скаршторм. Цікаво, куди він його запустить. Полетіло. І летить воно саме на вторинну економіку. Але бійка продовжується. Вже 3 Скаршторми є у Еджу. Це забагато. Радару треба наздоганяти, але він зараз в нього питання. Юніти робити. Неприємно. Токсинова бомба в центрі. Через контроль треба підчищати. Чистить територію. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, які зараз повстанці використані були від Еджу. Частина рокетбаги там і залишилась. Танками Скорпіонами не варіант грати, коли є рокетбаги на карті. Ще один палац будує. Додатковий. Ховану атаку використовує як перешкоду. Рокетбаги радар також. Ну, блін, вони просто. Я не знаю, звідки вони кошти стільки беруть. Вторинна економіка. Я б не сказав, що тут багато вторинної економіки. Є так, але і не так багато. Також є. Економіка. Плюс-мінус вони однаково йдуть. Вторинна економіка в них однакова. Але що зараз радар робити з ворожими штормами, невідомо. Через 3 секунди буде використано ще один, там 4-й з'являється. Окей, замет. Використано. Я зрозумів, зараз будемо дивитися.
якщо так далі піде гра, то радар відлетить Еджу, тому що там вже по скат-штормам перевага серйозна. Поки що не оприділився Еджу, куди бити. Ну, скоріше за цього, він чекає другий скат-шторм, щоб добити останній шторм радара. І полетіло. Так, відразу 2. Радар у нас залишається без суперзбру. Непогано для нього. І здається, радар дуже несподівано для нас пропускає Аджу в 1/16 фіналу. І ми його і, власне, привітаємо. Так. Я вам обіцяв подивитись на турнірну табличку. Давайте подивимось. Так, рекет. Ще не грали. Або вже зіграли, але поки що немає результату. Almut Frosty Revenger з Дранкелом зіграли 5-1 рахунок. Дранкел 15. Радар Еджу ми щойно з вами подивились рахунок 5-4. Еджу виходить на Стаза, який переграв Номерс із 5-2. Вірус грав з лідером 5-3. Лідер переміг і в 1/16 чекає на переможця пари Ренго Еслет. Поки що вони матч свій не зіграли. Рейс програв Хесен Лебу. Хесен Леб вже в 1/16 молиться і думає, і розмірковує, як перемогти Екскала. Екскал перейшов Маліка з рахунку 5-0. Просто приїхавшись по ньому. Дьойден, несподіванка, переграв Фейсі з рахунком 5-1 і зустрінеться з Юайденом Геймом в 1/16. Гейм обіграв Ікварі. Буде дуже цікаве протистояння. Я думаю, можливо, мені дадуть його пострімити. Кербі обіграв Абуку і вийшов на Тімстепа. Степ обіграв TGK в 1/32 і в 1/16. Кербі і Тімстеп будуть боротись за вихід в 1/8. Рол Apex має гри. Маджеста Біганджо буде 21 вересня о 23:00. Буде матч на моєму каналі. Не пропустіть. Сайблюс Домінатор поки що не грали. Майракар обіграв Ді і чекає, хто там. Скоріше за все, Домінатор буде. Чого там не відбудеться. Ординарного. Так, ліва частина. Ліфтрак Мегумін 5-0. Ліфтрак в другому раунді. Кумі Антракс не бачив, щоб вони грали, поки що невідомо, що там за гра. Мейзен Да Вінчі поки не грали. Мадара GNX грали. Бойка Beyond Бойка переміг 5-0. І Тензор Підекс 5-0. Бойка і Тензор будуть грати в другому раунді. 1 проти 1. Реал грав Рейдена. 5-2 рахунок. Реал в 1/16 чекає на переможця пару Хохард. Намірно у другому раунді. Фарго Зізут 5-2. Фарго також в раунді буде зустрічатись Нінджа Кул. Але поки що Хано Рудван 5-1. Хано програв Рудван в раунді. Оджо Джо 5-1 обіграв Деді. Оджо у другому раунді. Півіт обіграв Соніка, основника ладера, де ви частенько можете грати. І Моджо Джо зустрінеться з Вівіду. Цікаво буде дивитись. Кілер обіграв Мемфіса. 5-2 Кілер у
другому раунді зустрінеться з Дасті Роудсом, який переграв українця і далі не зробитись до наступного раунду. Така ось ситуація. До речі, у нас є інформація. Спонсори. Давайте подивимось, хто тут задонатив. На даний момент 25 тисяч доларів складає призовий фонд, а Кабалоні 10 тисяч. 10 тисяч. Колаборо 1100 доларів. Індармер. Хто такий, не знаю. 1000 доларів. Big Legacy. 3 долара. Антипро 500 доларів. Лолердіт 302 долара. Red with Blue 300 доларів. Jazz 211. Blazing 123 долари. OMC 16 доларів. Herb 5 доларів. Memphis 50 доларів. Einstein Apple 50 доларів. Alex Generals 50 доларів. Elfie Ace 50 доларів. John Curin, правильно прочитав. 50 доларів. Phoenix 50 доларів. Firearm 42 долара. Marcus M 29 доларів. Team Step також забашляв. 25 доларів. Pidox 23 долара. Nick Pine 20 доларів. Foco 11 доларів. Sanan 15 доларів. Orange 5 доларів. Доктор Голд Fish 5 доларів з копійками там. Я копійки не називаю. Клімакс 5 доларів. 5 доларів. І Рікер 3 долара з копійками. Такі ось призові. Перше місце отримає 8950 доларів. Друге місце 4250 доларів отримає. Третє місце 3000 доларів. Четверте місце 400 доларів. П'яте 90 доларів. Дев'яте 16 місце 115 доларів. Так, а я так розумію. Ага, стрімери 700 доларів? Буде розподілятись? Чи як? Подивимось. В минулому році я отримав там бонус організаторів. Можливо, зараз 800 доларів розподілять між нами. Mapmakers 540 доларів. Ну, тут хто за що може отримати кошти. Так. Трейлери. В принципі, трейлерів багато. Ну, такою виходить зараз на даний момент ця світова серія. Якщо вам цікаво, а ну-ка, плюсаніть у чат. Цікаво, не цікаво. Мені як глядачу 100 баксів. А тобі за що? Я думаю, за донат ДБТ ще запустить. Не знаю, не знаю. Не знаю. Знаю, ну. О, ж поплюсували, да? Так, ну добре, я сподіваюся, вам сьогоднішній вечір сподобався. Іду я відпочивати. Трішки проблема зі спиною. Треба дати їй відпочити. Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній вечір. Красиві матчі видались. Бомж переміг. Показав, що він не бомж. Ну добре. Таке. До побачення. Сподіваюсь, ненадовго. Спокійної ночі.